Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «Інтебе». Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Військовослужбовці отруїлися фальсифікованим алкоголем. Кореспонденти «Інтебе» сходили на екскурсію в зразковий будинок. Для городян влаштували феєрію новорічного міста. На вихідних п'ятеро чоловіків отруїлися неякісним алкоголем, повідомив про цей факт правоохоронців черговий лікар університетської лікарні. Відомо, що всі постраждалі – військовослужбовці з частини, яка дислокується в Тернополі. Детальніше про подію далі. В п'ятницю, 4 грудня, в другій половині дня, один з військових звернувся до лікарів по допомогу зі скаргою на погане самопочуття. Ті оглянули і направили чоловіка в лікарню. Невдовзі там встановили, що отруєння спричинене метиловим спиртом. Після цієї події ми вишукували весь особовий склад, здійснили перевірку, опитали людей, може хтось ще себе погано почуває. Знову таки виявилися такі люди, що там хтось себе погано почував. І так само цих людей відправили в лікарню, після цього у військовий шпиталь міста Львова. Правоохоронці за даним фактом провели слідчо-оперативні заходи. Їм вдалося встановити підозрюваних, які збули військовим небезпечний сурогат. Ними виявилося подружжя тернополян. Як встановлено досудовим розслідуванням, квартира розміщена в будинку, який знаходиться неподалік військової частини, у якій проходять службу госпіталізовані військовослужбовці. Жителі цієї квартири, саме це подружжя, чоловік та дружина, здійснюють незаконне виготовлення фальсифікованої алкогольної продукції, а саме виготовляють спиртосуміші із спирту. Продавали продукцію по 30 гривень за пляшку. Слідчі разом з працівниками прокуратури провели санкціонований обшук в оселі підозрюваних. Вилучили і готовий спирт, і приладдя, яке використовували для роботи. В ході обшуку було вилучено близько 5 літрів спирту, а також близько 4 літрів спиртосуміші. Знайшли поліцейський і журнал, в який торговці записували клієнтів-боржників. За фактом злочину відкрили кримінальне провадження згідно з частиною 3 статті 204 Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення товарів з недоброякісної сировини». Також правоохоронці встановлюють канали надходження спиртової продукції до ділків. Триває розслідування. Що ж до самопочуття військових, Андрій Бойко каже, медики запевняють, троє почувають себе нормально. Інформацію про важкі наслідки для ще двох постраждалих не підтверджують. Один в такому тяжкому стані, один в середній, а троє в легкій. Можливо, до вечора будемо знати більш детально ситуацію. Поки що маю я таку інформацію, що троє нормально себе почувають, ну, один трохи погано себе почував. Хоча, коли я спілкувався з лікарями і опитував, виясняв, які можуть бути наслідки від такої речовини, вони мені говорять, що це може бути втрата зору, навіть може і відключатися мозок. Тому зараз щось наперед щось говорити я не можу. Як воно далі повернеться, будемо вже чекати новин від шпиталю. Про отруєних військових Андрій Бойко відгукується позитивно. Каже, раніше з ними проблем не було. З 1 липня вступить в дію закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. За ним основними замовниками послуг стануть ОСББ. Проте у Тернополі мешканці деяких будинків уже роками живуть за цим законом. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків або ОСББ – це своєрідна автономія, котра дає можливість мешканцям розпоряджатися ресурсами так, як вирішать самі. В Тернополі створили вже кілька сотень ОСББ. Частина з них формальні, як і раніше, вони мають приватного балансоутримувача. А частина стали господарями на своїй території і самі вирішують проблеми будинку. Як для прикладу, мешканці п'ятиповерхівки на Довженка 6А. ОСББ утворилися одразу. На той час це була така вимога до новозбудованих будинків, що вже не вступали. І було умовою при здачі будинків утворення ОСББ. У нас найвищий такий орган влади – це є загальні збори. Збори всіх членів ОСББ. На цих зборах обирається правління і ревізійна комісія. Тоді правління серед своїх членів вибирає голову правління. Голова ОСББ, він, на нього покладені функції суто керування будинком і розпорядження грошима невеликих межах. В ОСББ на Довженка 6А входить 70 квартир. Одна квартира – один член ОСББ. Фінансують
просять об'єднання самі мешканці. В кожному ОСББ розмір внесків встановлюється по-різному, визначається по-різному. На мінімум встановлює міська рада, тобто ми не можемо запропонувати квартирну плату менше цього мінімуму, але ми можемо запропонувати більше. У нас квартирна плата 1.50 гривень за 1 квадратний метр. Тобто щомісяця, для прикладу, з трикімнатної квартири площею 64 квадратних метри власники сплачують внесок у розмірі близько 100 гривень. Цієї квартплати вистачає на оплату праці працівників, які тут виконують свої обов'язки. У нас є залишковий фонд обов'язково, якщо, не дай Боже, щось станеться, ну, таке, що потребує негайного ремонту, ми маємо ці гроші. А решту ми використовуємо по згоді усіх мешканців на благоустрій або на якісь превентивні міри, щоб потім можна було запобігти таких великих ремонтних робіт в майбутньому. Однак, коли є плани з масштабними витратами, реалізовують їх лише після загального обговорення. Таким чином, мешканці будинку мають змогу впливати на доцільність витрат. Олеся Чванкіна очолює ОСББ, в якому проживає останні півтори роки. За цей час, каже, спільними зусиллями вдалося зробити чимало. Встановили водостоки під будинком, спільно з мешканцями сусідніх багатоповерхівок відремонтували дорогу, покращили дитячий та навіть обладнали власний спортивний майданчик. Облаштовані там футбольні ворота, баскетбольні кільця, турніки з боку стоять, щоб діти могли. В нашому будинку взагалі от така, ну, все робиться для дітей, тому що дітей багато, і ми як батьки хочемо, щоб діти проводили більше часу на вулиці, займалися спортом, не сиділи в комп'ютерах ціле літо. Частину лампочок у під'їздах замінили на енергозберігаючі, а також встановили датчики руху. Встановили датчики спеціально, щоб, скажімо так, зекономити на електроенергії, щоб постійно було освітлено. Так же само датчики стоять на прожектора, щоб включалися в нічний час. Мешканець п'ятиповерхівки каже, проблеми бувають і у їхньому будинку, однак їх намагаються вирішувати. Головне – знайти розуміння. Дружні. Так. Дуже дружні, навіть дуже хороші. Дуже хороші сусіди, з сусідами задоволені. Оця приказка, що сусід – це найкращий друг, найближчий родич, це 100% працює, тому що у нас тут одна сім'я, чесно можу сказати. І всі отакі свята, у нас ми святкували 7-річчя нашого будинку, на святкування було до 100 людей. У нас були конкурси для дітей, для дорослих, було дуже цікаво, дуже весело. Зараз на Довженка 6А готуються до святкування Нового року та різдвяних свят. Традиційно, кажуть, прикрашатимуть під'їзди. Кожен під'їзд святився по-іншому. Біля під'їзду в нас був декор. У нас було святкування Нового року, з Дідом Морозом і Снігурочки, були Снігурочки. У нас були подарунки для дітей. І тоді ми вручали приз на найкраще оформлений під'їзд, ми жарили шашлики. Ну, у нас було дуже гарно, дуже так душевно. На цей рік ми запланували різдвяну виставу, Меланку. Це така гумористична вистава, де грає 12 акторів. Це всі мешканці нашого будинку. Минулого року п'ятиповерхівка на Довженка 6А отримала перемогу у проєкті «Найкращий будинок зразкового утримання». Олеся Чванкіна каже, цього не було б, якби кожен член їхнього ОСББ не дбав про багатоквартирний будинок, як про власну домівку. Сьогодні стартував Всеукраїнський тиждень права. В Головному територіальному управлінні юстиції в Тернопільській області розповіли про проекти та послуги, які вже діють або ж функціонуватимуть невдовзі. В Україні стартував тиждень права. З цієї нагоди в Головному територіальному управлінні юстиції в області вирішили нагадати про послуги, які діють віднедавна, та розповісти про ті проекти, які розпочнуть роботу уже невдовзі. Зокрема, один із нових сервісів – електронний апостиль. Будь-яка особа має право подати документи до відповідного відділу. Після того вони скануються і відправляються в Міністерство юстиції України. Протягом 24 годин Міністерство юстиції розглядає ці документи, приймає рішення і відповертає назад. Особа приходить у той відділ, в якому вона подавала документи, і вже отримує результат. Відділ державної реєстрації актів цивільного стану проставляє на документах, які видаються нотаріусами, судами і безпосередньо самим відділом. На Тернопільщині електронний апостиль можна отримати у 13 відділах ДРАЦ. Послуга, до слова, є платною – 51 гривні для фізичних та 85 для юридичних осіб. Також уже близько 3 місяців у Тернополі діє послуга подання заяв у сфері державної реєстрації актів цивільного стану в режимі онлайн за допомогою відповідного веб-порталу. За допомогою цього порталу можна отримати консультацію онлайн, записатися на прийом, а також подати документи. Для того, щоб документи розглядалися,
Можна сформувати заяву, а можна подати її, закріпивши електронним цифровим підписом. Також там можна переглянути додаткову інформацію про послуги, здійснити оплату та поставити питання. Наразі, кажуть в обласному управлінні юстиції, 27 звернень надійшло саме у такий спосіб. На даний момент лише цю послугу надається в відділі державної реєстрації актів цивільного стану Тернопільського міського управління юстиції. Але хочу повідомити, що 2 грудня був підписаний наказ Міністерства юстиції України, який набирає чинності 10 грудня, і на теренах Тернопільської області вже всі відділи зможуть надавати за допомогою веб-порталу, що знаходиться на сайті Міністерства юстиції, ці послуги. Крім того, уже з наступного тижня свідоцтва про народження видаватимуть просто у пологовому. Щоправда, поки що лише при міській лікарні номер 2. Цього тижня ми всі технічні питання узгодимо, щоб з понеділка вже приступити до видачі свідоцтв про народження жінкам, які народили в цьому пологовому будинку. Буде відбуватись наступним чином. З 9 до 10 ранку ми приймаємо документи. І попередньо з 12 до 1, можливо, з 14 до 15 буде наш працівник вже з готовими свідоцтвами про народження матерям і видавати. Якщо таке нововведення виправдає себе, його планують впровадити і в інших медичних закладах. Також в Головному територіальному управлінні юстиції розповіли про нову процедуру державної реєстрації прав. Відповідний закон вступить у силу з наступного року. Ще до 30 квітня триватиме перехідний період. Фактично реєстраційної служби в структурі Міністерства юстиції в такому виді, як вона зараз є, не буде. У нас залишаться контрольні функції, як правильно, апеляційні комісії, так. Якщо громадяни не згідні з прийнятим рішенням органу місцевого самоврядування, вони можуть до нас звертатися. У нас залишиться тільки реєстрація громадських об'єднань, так? Так. Будемо реєструвати громадські об'єднання і будемо мати контрольні функції. Щорічно 7 грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Як відзначили у міській раді, роль місцевого самоврядування в Україні зростає. Зокрема, держава делегує місцевій владі більше повноважень та ресурсів. Крім того, що ми мали прийняти закон про місцеве самоврядування, ратифіковану хартію місцевого самоврядування, ми реальних кроків по посиленню місцевого самоврядування, на жаль, не мали. Зараз, останні 2-3 роки, держава відверто акцентує увагу на розвитку власне місцевих громад і органів місцевого самоврядування. Це великий плюс. Хочу побажати нам всім, щоб ми були єдиною згуртованою командою, одною з найбільш серйозних команд в Україні. В рамках виборів до органів місцевого самоврядування Тернопільська міська рада тримала певний іспит перед громадою. І цей іспит витримала з певною квотою довіри. Ви знаєте прекрасно, що міський голова, як і міський голова Харкова, в першому турі виграв вибори. І велика заслуга в цьому, звичайно, люди це оцінили, це робота наших працівників, нашої міської ради. Починаючи від спеціалістів структурних підрозділів, закінчуючи депутатським корпусом. Також з нагоди свята в міській раді нагородили кращих представників органів місцевого самоврядування. 10 грудня у Тернопіль завітає глава греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Приїде блаженніший, аби освятити меморіальну дошку Андрею Шептицькому, а також, щоб поспілкуватись із вихованцями української гімназії. 10 грудня Тернопіль прийматиме гостей. У наше місто завітає глава греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Спершу патріарх із отцями відправлять службу за мир і Боже благословення для українського народу в архікатедральному соборі. Розпочнеться вона о 16-й годині. А вже опісля хресною ходою священнослужити та городяни попрямують до української гімназії. Після молебня буде хресний хід свічками до колишньої гімназії. Теперішня гімназія, тоді був реальна школа, яку відвідував митрополит Андрій Шептицький і розмовляв там з студентами, благословив їх, заохочував їх, підкреслив про те, що Україні потрібно учених людей. Приїзд патріарха, власне, і пов'язаний зі вшануванням пам'яті митрополита Андрея Шептицького, меморіальну дошку якому встановлять на фасаді української гімназії. Сама дошка, таке біле сяйво, білий
білий образ, світлий образ, а світло завжди пов'язане з божественним, з якимось знаком. Для того, щоб ми могли пам'ятати, для того, щоб підростаюче покоління знало, що наше місто має багату історію. Цими вулицями ходив патріарх Йосип Сліпий, наше місто не раз відвідував праведний митрополит Андрей Шептицький, і він відвідував, це було саме осінню 901 року, 114 років тому назад, він не просто був в цьому будинку, а він зайшов, заходив, він спілкувався з гімназистами в кожному класі. І от тепер ми хочемо якби провести цю паралель, і знову через 114 років в наше місто, і в саме цей будинок приїде глава і нашої церкви, блаженніший патріарх Святослав. Духовенство запевняє, приїзду у Тернопіль глава греко-католицької церкви був дуже радий. І на їхнє запрошення відповів, що освячення меморіальної дошки стане добрим завершенням року митрополита Андрея Шептицького. Аналогія або перегук часу через 114 років, він повинен відзначатися тим, що було зроблено за той період, як змінилася наша церква, як змінилися ми, в якому новому вимірі ми постали. І тому ця зустріч буде нести і в собі і духовне покликання, і історичне покликання, і мистецьке покликання. До слова, в українській гімназії до 150-ї річниці з дня народження Андрея Шептицького відбудеться ще ряд заходів. Зокрема, філателістична виставка та погашення пам'ятних конвертів. Святкове оформлення осель, подвір'їв і зелених красунь сприяють новорічному настрою, а кілька тисяч гривень виграти, які можна за свій декор, тільки підсилюють його. Заінтригували? Тоді дивіться далі. До головних зимових свят залишились лічені тижні. Тож у міському управлінні культури цей час вирішили не гаяти і організували конкурс «Феєрія новорічного міста». Цей конкурс проводиться з метою створення такого привабливого оформлення міста та Тернополя, ну і відповідно такої святкової атмосфери в місті. Передбачені конкурсом три номінації. «Зелена модниця» – це найкраще оформлення новорічної ялинки. «Настрій, дарований серцем» – це найкраще оформлення в новорічно-різдвяному стилі подвір'я, зовнішнього вигляду оселі і карнавал прикрас, найкраще оформлення вітрини в новорічно теж різдвяному такому стилі. Участь у конкурсі «Феєрія новорічного міста» можуть брати як звичайні городяни, так і установи, підприємства, школи чи університети, заклади громадського харчування тощо. Головне, кажуть в управлінні культури і мистецтв, бажанням. Заявки до участі у конкурсі приймаються до 25 грудня 2015 року. І у номінації «Карнавал прикрас» в управління торгівлі, побуту та захисту прав споживачів, а у номінації «Зелена модниця та настрій, дарований серцем» в управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології. Приємним доповненням феєрії новорічного міста стане винагорода. У кожній номінації конкурсна комісія обере переможця, який отримує грошовий подарунок. Загалом призовий фонд складає 8 тисяч гривень. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.